І ми повертаємося до України. На передовій російські окупанти двічі обстріляли українські позиції, відкривали вогонь у напрямку Світлодарська з гранатометів та великокаліберних кулеметів. На щастя, всі наші захисники цілі. А як живуть цивільні люди на лінії фронту, знає наш кореспондент Владислав Круглов. Він побував в селищі Золоте. Ледь пересуваючись, жителька селища Золоте 4 Юлія Васильівна разом зі своєю сусідкою показують нам, у яких умовах живуть останні роки. Будівлю, що була збудована ще німцями у часи Другої світової, неможливо назвати придатною до життя. Видите, все рушиться. Ой, я ж тут не була давно. Ну все. Ну правильно, я говорю, пару місяців. Розвалені стіни та відсутність будь-яких комунікацій. У такому стані ледь не всі багатоквартирні будинки у Золотому 4 на Луганщині. Люди кинули все, аби втекти від війни. Лишилися ті, кому йти нікуди. У нас в домі нічого немає, води немає, отоплення, печка. Значить, у мене тут дві кімнатки сюди виходять. Коли були великі морози, я не могла натопити. Я виходила, у мене вода замерзала. В квартирі був 0 градусів. А в кухні, де я закрилась, там було 15-20. У негоду до більшості вулиць селища важко дістатися. Лікарі взимку не приїздили сюди навіть до тяжкохворих на коронавірус. Сімейний врач не приїхала. Тоді саме морози були, сніга, і вона не приїхала. Золоте 4 на лінії зіткнення. Сюди не потрапити без спеціального дозволу. Зараз тут проживає 400 людей, хоча до війни мешкало втричі більше. Працювали клуб, дитячий садок, школа, була сільська рада та фельдшерський пункт. Щоправда, маленький магазин, медична установа та школа, у якій навчається 27 дітей, у селищі працює досі. Місцеві кажуть, аби не волонтери, не було б цього. Спасибо большое за наше вот это кресло. Женщины очень благодарны, потому что, ну, представьте, ездить за каждой, ну, осмотром надо ездить куда-то в опасное. Здесь приезжает доктор и смотрят. Нам дали вот аптеку, люди пользуются этим аптечным киоском. Акушерське крісло, аптечна вітрина з медикаментами та біовбиральні на вулицях селища. Все це привезли волонтери благодійного фонду «Карітас Донецьк» спільно з Державним цивільно-військовим співробітництвом. Сьогодні вони знову у селищі, аби роздати людям найнеобхідніше – засоби захисту від коронавірусу. Без уваги не лишаються навіть ті, хто не може вийти з дому. Будь ласка, це благодійна допомога від «Карітас». Там в наборі 50 масок і один антисептик. Дякую большое. Волонтери обіцяють вже наступного місяця повернутися знову. Місцеві дякують за те, що їх не кинули, та щодня чекають на закінчення війни. У мене старша дочка на той стороні, вона в Первомайській живе, тільки по телефону. Не приїхати, не папа, да я і пішком. Швидше би все це кончилося. З Луганщини Владислав Круглов, Артур Турович, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.